їсти готували. Бо приходили ж люди. І прання в нас було, і купалися люди. Я пам'ятаю, що сказали, тривога, каби летять. Тільки ми поспіткувалися, вийшли, і немає людей. Оля, Віталя, Ірина Миколаївна. Головний вхід – це все, що залишилось від пункту незламності в Оріхові. Торік, 9 липня, окупанти поцілили сюди двома керованими авіабомбами. В цей момент тут перебувало близько 25 людей. Жанна Проценко – волонтерка пункту незламності. Каже, в момент удару її відкинуло вибуховою хвилею. Зараз друга група інвалідності перебила обидві ноги. Як в одній поставили пластину, другу перебило стопу, ну вже більш-менш. Жінка каже, сюди після удару прийшла вперше. Пригадує, тут годували місцевих, була облаштована пральня та душові, медпункт та зона відпочинку. Щодня до пункту незламності приходило близько 200 жителів прифронтового Оріхова. Другий поверх, це двері де відкриті. П'ятницю прилетіла перед школою. А в неділю вже кинули. Прямо по нас і попали, де були люди. Ще одна працівниця пункту незламності – Ольга Петрова. Жінка працювала тут прибиральницею. Каже, через сильний стрес не пам'ятає момент влучання. Я пам'ятаю, що сказали, тривога, каби летять, спускатися почали. Я не пам'ятаю нічого взагалі. Я поняла, що щось прилетіло. І то мене ж спрашують теж ім'я, отчество, номера телефонів наших рідних. Потім погрузили на скору і відправили в Запоріжжя. Плечо тут роздоблено і палець. І сотрясення мозга, ну, в контузія. Того дня внаслідок ворожого удару загинуло 7 людей. Серед них і колега Ольги Тетяна, яка прийшла допомогти у свій вихідний. Моя сменщиця, вони повинні бути вихідні, але вона вийшла, і все, її нема вже. А скільки було років? Літ 40. Четверо знайшли одразу, а троїх ДСНС відкапало 2 дні. Ось очка з правої сторони відкапали, вони в підвалі знаходилися, підвалі людей завалило. Нагадаємо, цей пункт незламності допомогли побудувати волонтери. Офіційно він відкрився торік, 8 березня, а вже за 4 місяці від нього залишилось тільки руїни. Тут Wi-Fi самий перший був, людям провели, тут були, їх кормились і в обід, і вони могли вечором прийти тут посидіти біля Wi-Fi, могли тут попити каву, вечором поспілкуватися. Телевізор усі могли подивитися, покупатись могли. Ну, це саме був більший пункт незламності. Після цього ще сюди прилітали разів до 5, мабуть. Я не розумію, що вони ще хотіли тут розбити. Може повністю, щоб фундамент, яким був, з дронів видно. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.